Реформа поліції – це тільки перший крок реформи правоохоронної системи. Кожен з цих поліцейських дійсно має відкрите серце, дійсно має інше бачення, ніж те, яке було раніше в пострадянській міліції, має совість, має відповідальність і має бажання служити народу. Але їхньої совісті, відповідальності і бажання мало. Така совість повинна бути в українських судів. Така відповідальність повинна бути в органів прокуратури. Таке бажання і воля до служіння народу повинно бути в Службі безпеці і у всій правоохоронній системі країни. Саме тому для того, щоб ці молоді люди себе зреалізували, щоб ці молоді люди змогли захистити вас, щоб ви були певні, що зміни в країні невідворотні, і вони реально відбуваються. Ми йдемо далі. Реформа судової системи, яка полягає не в косметичному ремонті і переатестації тих, які десятками років брали й далі беруть хабарі в системі, а яка полягає в повній і тотальній зміні всього суддівського корпусу країни за тим самим принципом, за яким була сформована нова українська поліція. Зміни в Службі безпеці, Генеральній прокуратурі, формування нового Національного антикорупційного бюро. За тим самим принципом, за яким була сформована нова українська поліція. Нова митниця, нова податкова служба, скасування податкової міліції і створення Державної служби фінансових розслідувань. За тим самим принципом, за яким створена і функціонує нова українська поліція. Мені часто густо розповідають, що нам вже треба фахових людей знайти, і тому не можна зараз позбавлятися від тих фахівців, які десятками років працюють в судах і в цілому правоохоронній системі. Нам не потрібні фахові корупціонери, які десятками років сидять і далі будуть сидіти на насиджених містах і ніколи не будуть служити закону, а будуть служити тільки або телефонному праву, або праву грошей. Саме тому ми не маємо права зупинятися на першому етапі нашої реформи. Так, реформа поліції – це дуже багато. І це персональна заслуга міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, до речі, харків'янина. Прошу йому поаплодувати. І персональна заслуга першого заступника міністра внутрішніх справ Екіс Гуладзе. Вона також майже харків'янка, працює з харків'яном. Тому, дорога громадо, ми йдемо далі. Як би не було складно. Легко, нічого в цьому житті не дається. Запитайте у цих 800 поліцейських, чи легко було пройти тести? Чи легко було пройти навчання? Чи легко було пройти відбір? І мова йде тільки про те, щоб стати поліцейським. А скільки треба для того, щоб стати успішною державою? Кожен громадянин країни повинен робити те, що роблять ці молоді люди. Боротись, перемагати, не здаватись і йти вперед. І не боятись змінюватись. І своїм прикладом демонструвати. Якщо ми хочемо, ми можемо досягнути. І ми обов'язково досягнемо. Ми обов'язково досягнемо, ми багато вже разом що пережили. Ми боремося проти російської військової агресії. Ми створили нову армію. Ми створили нову поліцію. Ми змінили фінансовий сектор. Ми знайшли кошти для підвищення пенсій, заробітних плат і соціальних стандартів. Ми боремося з олігархією і системною корупцією. Коли я кажу «ми», це не уряд і президент, а ми, як великий український народ. Я вітаю Харків з новою
харківською поліцією. Я вітаю Україну з тим, що ми змінюємося. І ми обов'язково разом переможемо. Слава Харкову і слава Україні! Героям!